Тобто, можливо, поки що ми ще не побачили такої жорсткої потреби на ринку, бо варто зауважити, що просувати потрібно ті чат-боти, які націлені на зовнішнього клієнта, в яких треба щось продавати. Якщо це чат-бот внутрішній, відповідно його просувати не потрібно, тому це вже менший ринок для нас. Тому ми от саме просуванням не займаємося, але все може бути, якщо ми бачимо таку потребу на ринку, можемо і розширити компетенції. І з приводу контенту, класика жанру, що коли до нас звертаються компанії, то в них є свій маркетинговий відділ, в них є брендбук, в них є фірменний стиль, у них є tone of voice, тому немає потреби такої, щоб ми це розробляли. Скоріше, їхній маркетинговий відділ каже: подивіться, нам тут треба, щоб була така картинка, ми хочемо от такого персонажа, як, наприклад, в Монобанку є котик. Дуже круто, коли в чат-бот представляється теж якоюсь особою, або віртуальною, або якимось персонажем, і від імені цього персонажу проводиться комунікація.